Мир за рахунок територіальних поступок ворогу є неможливим. Президент України Володимир Зеленський розповів про розмову із головою Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпіном, яка відбулася у середу 26 квітня. Президент також висловив сподівання, що Китай активно сприятиме відновленню миру в Україні і зазначив, що чим менше Китай підтримує Росію, тим швидше закінчиться війна. Далі пряма мова. Дуже важливо, що Китай має однаковий з нами погляд на свободу мореплавства і торгівлі. Я поінформував пана Сі Цзіньпіна про наші зусилля щодо відновлення морського експорту продовольства. І я почув слова підтримки нашої Чорноморської зернової ініціативи, її подовження, а також підтримку наших гуманітарних зусиль, зокрема програми «Зерно з України». Звичайна суттєва частина розмови – це наші погляди на те, як можна відновити справедливий мир. Я представив українську формулу миру, її конкретні пункти. Ми домовились продовжити наші комунікації. Про стосунки Китаю та України говоритимемо далі. На прямому зв'язку із нашою студією голова правління Української асоціації китаєзнавців Віта Голод. Пані Віто, доброго ранку, вітаємо вас в ефірі Суспільного. Доброго ранку. Добрий ранок. Пані Віто, на вашу думку, чому лише зараз відбулася розмова Володимира Зеленського і Сі Цзіньпіна? Ми пам'ятаємо, що лідер Китайської Народної Республіки ще у березні відвідав Москву, де зустрічався з Володимиром Путіним. Чому лише зараз він поспілкувався із Володимиром Зеленським? Ця розмова дійсно готувалась дуже довго і настав такий, скажімо, зручний момент. І можна сказати, що таким останнім поштовхом, останньою краплею була невдала промова китайського посла у Франції. Ми знаємо, це скандальне інтерв'ю, яке ми назвали дипломатичним провалом. І це поставило китайську сторону у таку ситуацію, коли необхідно виправдовуватися. Бо китайський дипломат, він казав про ті питання, які неприйнятні для самої китайської сторони. Це питання територіальної цілісності та статутів ООН. Тобто, очевидно, що це було таким останнім поштовхом. І цей дзвінок відбувся. Це дійсно можна назвати історичним моментом, який матиме позитивні наслідки, на мою думку. І вже наступним конструктивним кроком буде приїзд спецпредставника Китаю в Україну, який буде займатися саме питанням політичного врегулювання, як вони кажуть, української кризи. У середу МЗС Китайської Народної Республіки оприлюднив інформацію про те, що Китай відправить спеціального представника у справах Євразії в Україну. І тут в мене два питання, це колеги з НВ пишуть. Чому ця посада чи це формулювання звучить саме представник у справах Євразії в Україні? Чи не розглядає Китай Україну як частину Європи, а лише Євразії? Тут таке формулювання, просто гра слів. І питання номер два. Експосол КНР у Росії Лі Хуей має стати цим представником. Чи є це якийсь провокативний жест із боку Китаю призначити представником в Україні експосла Китаю в Росії? Його посада звучить спецпредставник уряду у справах Євразії, а відповідає він, тобто зона його відповідальності – це Росія, Східна Європа і Центральна Азія. Тобто можна сказати, що він опікується не тільки рядом пострадянських країн, а і рядом східноєвропейських країн. Чому саме він їде до України? Ми також обговорювали з колегами і прийшли до висновку, що дійсно саме статус цієї людини підходить. Він вільно спілкується російською, так само, як і китайською. Але треба зауважити, що усі дипломати, які працюють на пострадянському просторі, володіють російською. Так вже склалося. Ті дипломати, ми знаємо їх, які володіють українською, їхній статус недостатньо високий для такої поважної місії. Тобто Лі Хуей дійсно знається на політиці
радянських країн, і він, окрім того, що був в Росії, послом Китаю в Росії, достатньо тривалий термін, можливо, це навпаки гарно, він знає Росію з усіх боків, і варто сказати, що він часто відвідував посольство України в КНР, він був присутнім на відкритті скульптури «Діалог Тараса Шевченка і Дуфу» в Пекіні на честь десятиріччя нашого стратегічного партнерства. На мою думку, ця кандидатура непогана. Як буде налагоджений наступний політичний механізм, ми будемо спостерігати. Пані Віто, а ось прес-служба Офісу президента України оприлюднила те, що лідер Китаю під час переговорів телефону з президентом України висловив підтримку у продовженні зернової угоди. Скажіть, будь ласка, чи вплине ця позиція на позицію Росії, яка от усіляко намагається перешкодити роботі зернового коридору, тому що, знаємо, буквально вчора, в середу, повідомили військово-морські сили ЗСУ, що зерновий коридор знову припинила російська сторона? На мою думку, вплив Китаю в цьому питанні буде позитивним, бо є важливих два моменти. По-перше, продовольча безпека – це є пункт так званого мирного плану Китаю, а правильно називати позиція Китаю щодо врегулювання української кризи. По-друге, Китай є країною, куди цей зерновий коридор поставив найбільше зерна. Тобто, якщо подивитися статистику, вона публічно опублікована, то найбільший обсяг по цьому зерновому коридору був спрямований саме в Китайську Народну Республіку. Тобто, в майбутньому Китаю буде вигідно, навіть скажімо так, підтримувати цю ініціативу, програму «Grain from Ukraine». Пані Віто, ще маю запитання. Після цієї розмови Зеленського і Сі Цзіньпіня, чи можемо тепер говорити про, можливо, якусь чіткішу, про зміну позиції Китаю стосовно війни Росії проти України? Те, що ви самі сказали, українська криза, вони це називають. Можливо, тепер почнуть називати це своїми словами – війною? Вони не почнуть називати цю війною, тому що їхня, скажімо, така медіативна ініціатива має сприйматися по обидва боки фронту. І ця людина, спецпризначенець, який буде присутній в Україні і буде, скажімо, опікуватися цим питанням або сприяти прямому діалогу Україна-Китай саме в цьому питанні. Він також буде розмовляти із російською стороною. Тому очевидно, що вони продовжать називати війну українською кризою, і чи будуть їхні, скажімо, зусилля конструктивними, ми сподіваємося, що так, бо Китаю треба працювати у двох напрямках, на мою думку. Перше, це те, що йому дійсно хочеться, це встановити мир і стабільність в Європі, бо Китай залежить від європейських ринків, і це ми робимо вже через, скажімо, висновок низку європейських візитів до Китаю. А по-друге, Китай будує свій такий імідж миротворчої країни, яка буде просувати свої такі глобальні амбіції. І, можливо, тут їхня конструктивна роль буде грати на руку Китаю. І ми дійсно сприймаємо такі зусилля позитивно. Пані Віто, в нас ще одна хвилинка до завершення розмови. Як ви вважаєте, чи однаково розуміють процес завершення війни, української перемоги зараз Україна і Китай? Пан президент під час телефонного дзвінка чітко висловився, що ми не можемо досягти миру, скажімо, віддавши наші українські території. В так званому мирному плані Китаю є пункт щодо припинення вогню, закінчення війни. Але в цьому плані не каже Китай, у який спосіб він бачить закінчити війну. Там лише є наступний пункт через мирні переговори. Тобто він, Китай, хоче говорити про мир і шукати шляхи саме мирного врегулювання. Як саме будуть, скажімо, реалізовані ці зусилля, ми будемо знати, але позитивним моментом це є присутність саме цього спецпредставника, який хоче поглибитись у цю ситуацію і бачити цю ситуацію зсередини. Дякуємо вам, пані Віто. Дякуємо, що долучилися до розмови у нашій студії. Це була Віта Голод, голова правління Української асоціації китаєзнавців. Далі в нашому ефірі новини на Суспільному.